Після контрольного старту на Кубку Європи в Річоне та збору в Італії збірна України з дзюдо повернулася додому. До світової першості команда готується на олімпійській базі у Конча-Заспі. Тут відсутні лише Анастасія Антипіна та Дар'я Білодід. Ці спортсменки перебувають у тренувальному таборі в іспанській Валенсії. Бронзова призерка ігор у Токіо Білодід вже має у своїй колекції 2 золота з чемпіонатів світу. 21-річній киянці не було рівних у 2018 та 2019 роках у вазі до 48 кілограмів. Попередню світову першість Дар'я пропустила, а у Ташкенті виступатиме вже у категорії 57 кілограмів. Для неї це проміжний чемпіонат світу. Вважаю, що перехід 57 кілограм дуже вірне рішення, що не залишалася далі 52 кілограми. Зараз вона не має ніяких проблем зі згонкою ваги. Вона адаптується в новій ваги категорії. Бачимо ми її на зборах. Зараз вона також з нами була в Італії. В турнірі участь не приймала, але була на зборах. Скажімо, те, що ми бачили, я бачив особисто її останній раз, це було на чемпіонаті Європи. Зараз ми бачимо прогрес. Я бачу, що Дар'я, скажімо так, йде вверх, постійно йде вверх, і можливо, насправді до Олімпіади вона підійде на піку своїх можливостей. Окрім Антипіної та Білодід, в Узбекистані трени розраховують на ще двох дзюдоїсток: Наталю Чистякову у вазі до 70 кілограмів, чемпіонку Європи серед молоді, та Єлизавету Литвиненко до 78 кілограмів. 18-річна дзюдоїстка цьогоріч була п'ятою на дорослому грандслемі в Тбілісі. На дорослому рівні важче змагатися, адже суперниці досвідченіші, аніж серед юніорів. Будемо тренуватися і готуватися. На світі дають багато балів для відбору на Олімпіаду, а потрапити туди – моя мета. Лише за 3 тижні до чемпіонату світу Віталій Дуброва та збірники дізналися, що Міжнародна федерація дзюдо не допустить до змагань росіян та білорусів. Таким чином бойкот українців скасувався і команда продовжила цілеспрямовану підготовку. А наставник збірної України вже може назвати завдання мінімум на головний старт сезону. Враховуючи ту конкуренцію, яка в нашому виді спорту, одна нагорода – це буде досить простий результат. В принципі, і план – одна нагорода і, скажімо так, ще 2-3 п'ятих, сьомих місця, щоб спортсмени були в чільних вісімках, здобули олімпійські очки. Саме з однією медаллю з чемпіонату світу підопічні Віталія Дуброва повернулися минулоріч з Будапешта. Тоді бронзову нагороду приніс наш суперважковаговик Яків Хамо. Вона стала для нього другою у кар'єрі. Успіхи уродженця Донецька відзначили. Він отримав квартиру у Києві. 8 років тому сім'я Якова покинула рідне місто та проживала в столиці на зйомних квартирах. Тож плідна праця принесла 28-річному дзюдоїсту власне житло. Після Олімпіади медалі попереднього чемпіонату світу за мої досягнення мене відзначили квартирою. Я дуже вдячний усім за це. Тепер на світовій першості в першу чергу хочеться головну медаль виграти. І потім олімпійську, бо з усіх інших головних змагань я маю медалі. Приємна подія перед головним стартом сезону відбулася і в сім'ї ще одного лідера чоловічої команди Богдана Ядова. Чемпіон Європи 2022 у вазі до 66 кілограмів став батьком. Континентальне золото тоді він присвятив вагітній дружині Дар'ї, яка кілька років тому виступала за збірну Росії. Тепер Богдан сподівається, що незабаром вона зможе отримати українське громадянство. Чемпіонат світу в будь-якому випадку – це навіть подальше змагання року. Але так, в мене народився син, я дуже щасливий, ми з дружиною дуже щасливі, тому я їду на цей чемпіонат світу з подвійною мотивацією. Чемпіонат Європи я присвятив перемогу своїй дружині, а сподіваюся, що медаль чемпіонату світу присвячу своєму сину і своїй дружині. Є в чоловічій збірній дебютанти чемпіонату світу. У вазі до 90 кілограмів Україну представить Станіслав Гунченко. 23-річний одесит змінив багаторічного лідера команди у цій категорії дворазового учасника Олімпіад Кенджао Ньябалі, який тепер працює у тренерському штабі. Хоч Стас їде до Ташкента у статусі дебютанта, завдання перед собою ставить максимальні. Кілька тижнів тому на контрольному старті в Річоне він став бронзовим призером. Був збор після Італії міжнародний. Боровся і з чемпіоном світу, і з олімпійськими чемпіонами. Всіх конкурентів знаю. Дуже висока конкуренція в моїй вазі. Ну, буду старатися показати найвищий результат. Перша група українських спортсменів вирушить до Ташкента 2 жовтня. Шлях іншої частини команди, яка змагатиметься в другій половині чемпіонату світу, розпочнеться 6 жовтня. Євгеній Каранов, Віктор Мозговий, Суспільне спорт.